Децентралізація реальна – це передача бюджетних коштів на місця. І для цього, до речі, в більшості випадків не треба ніяких законодавчих змін. Політичної волі у Банкової адміністрації президента, політичної волі в уряду Вінницьких немає на децентралізацію. Вони навпаки вибудовують ще жорсткішу вертикаль, тому що всі ми бачимо соціологію, розуміємо, що ті люди, які сьогодні керують країною, вони через чесні вибори вже при владі ніколи не лишаться і ніколи не повернуться, і тому вони шукають можливість вибудувати вертикаль під вибори. Але мені видається, ми трошки не про те говоримо. Тому що реально децентралізація, як річ очевидно правильно, неї прикривали Конституцію на крові, прикривали здачу національних інтересів парламенту.